Вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. На першому міському тема дня. І сьогодні ми хочемо поговорити про перші підсумки національного мультипредметного тесту. І з нами на онлайн-зв'язку директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Пане Анатолію, вітаю вас. Доброго дня всім. Тільки не так давно ми з вами зустрічалися в ефірі, розмовляли про те, що буде мультипредметний тест, і вже ми можемо сказати, що перша частина закінчилася. Вже основна сесія тривала з 23 липня по 4 серпня, вона завершилася. Тож, перші підсумки, скільки людей пройшло, як все пройшло, скажіть, будь ласка. Ну, слава Богу, попри всі негаразди, які у нас були, я маю на увазі і повітряні тривоги, і вимикнення в деяких пунктах світла, відключення інтернету і таке інше, все ж таки воно все пройшло успішно. Явка у нас була порядка 90% на кожну сесію. Ну, ви знаєте, що у нас було дві зміни. Перша зміна до обіду, це з 10 до 1 години, і потім з 15 години до 18 години. От. Тобто, ще раз підкреслюю, не дивлячись на повітряні тривоги, на інші різні негаразди, у нас все ж таки діти дуже, скажімо так, вони були налаштовані на отримання результатів, тобто ніяких конфліктних ситуацій, таких, хоч хтось щось порушував, якихось були, скажімо, непорозуміння між персоналом чи учасниками тестування, такого нічого не було. Всі були налаштовані на працю, і навіть коли у нас лунали оці повітряні тривоги, всі централізовано під керівництвом інструкторів спускалися до сховища, потім завершувалися, поверталися назад, продовжували працювати. Ну, були випадки, коли, скажімо так, не завжди воно запускалося знову. От, но терпіння і, скажімо, все ж таки всі, хто брав участь, вони всі змогли використати в повному об'ємі той час, який був наданий на проходження тестування. На жаль, особливо у другу зміну у нас іноді завершилося о 6 годині вечора, коли повинно було завершитися десь о 17 годині. От, але діти терпляче все робили, і кожен був налаштований на результат, причому на максимально гарний результат. Я хочу сказати, що ну, це поки що статистика по всій Україні, але у нас в цьому році більше дітей показали високі результати. Більше 50% набрали результат від 140 балів і вище. І всього десь 10% ті, хто показали ну, низькі результати від там, 100 до 120 балів. Тобто, я ще раз підкреслюю, що завдяки тому, що були мобілізовані всі і наші ресурси, і ресурси, скажімо, керівних структур, мається на увазі, і обласна військова адміністрація, і наші департаменти, департамент освіти, департамент охорони здоров'я, поліція наша працювала бездоганно по охороні порядку на біля пунктів тестування. От, нам вдалося, скажімо так, провести всі ці сесії, і у нас дуже-дуже мало дітей, які пішли на додаткову сесію, які все ж таки, ну, були випадки, коли через повітряну тривогу не встигли завершити, і їм пропонувалося, або ви, скажімо, приймаєте той результат, який у вас буде, або ви маєте право піти на додаткову сесію і, скажімо, на додатковій сесії ще раз показати свої, скажімо так, знання. От. Ну, таких дітей у нас було не дуже багато, десь, ну, може, порядка 60-70 осіб за всі оці дні, починаючи з 22 липня до 4 серпня. Отже, у нас по Одеській області, значить, в основну сесію взяли участь 10885 майбутніх абітурієнтів. Тобто це порядка 90% від тої кількості, яка була зареєстрована і підтвердила свою участь в національному мультипредметному тесті. Я вважаю, що це дуже хороший показник, тим більше, що діти
дійсно знаходилися в дуже таких скрутних, важких умовах із доїздом, бо у нас із 49 тимчасових екзаменаційних центрів в Одесі працювало трішки більше 20. А все інше було в області. Це були і пункти тестування і в Ізмаїлі, і в Болграді, і в Подільську, Балта, Любашівка, Роздільна, тобто ну, вся географія Одеської області. От. І там, і там, і в районах все дуже відповідально віднеслися до цього процедури, як організатори маються на увазі, місцеві органи управління освіти, вчителі, ті, хто забезпечував безпеку проведення, МНС наше, і також ті люди, які працювали у нас, не було, правда, медичних кімнат, але завжди були, скажімо так, можливість, от швидка допомога була поруч, тобто якщо вдруг, не дай Боже, щось трапилося, то медичну допомогу ми би могли забезпечити. Тому пане низький... Анатолій, скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, ще буде дві додаткові сесії? Так, у нас планується ще дві сесії, значить у нас буде... Значить, додаткова сесія, вона буде тривати, значить, з 16 серпня по 20 серпня, і ще буде спеціально організована сесія з 12 до 16 вересня. Тобто, хто не зможе пройти, скажімо, з об'єктивних причин, взяти участь в додатковій сесії, вони можуть взяти участь в спеціальній сесії. Хочу також зазначити, що зараз Міністерство освіти і науки пішло на зустріч тим, хто взагалі не встиг зареєструватися з будь-яких причин на основну сесію, на додаткову сесію. І з 12 по 15 серпня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти буде відкрита можливість зареєструватися на спеціально організовану сесію, яка буде з 12 до 16 вересня. Тобто ті, хто не разу ще не реєструвався в цьому році, мають можливість теж пройти оцей національний мультипредметний тест, тобто з 12 до 15 серпня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти сформулювати свою, скажімо, листок заяву, надіслати, як і зазвичай робили на основну сесію, документи до Одеського регіонального центру, і у вас буде можливість скласти національний мультипредметний тест ще в спеціально організовану сесію, яка буде відбуватися з 12 до 16 вересня. Ну, вся більш детальна інформація на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, ну і на нашому сайті Одеського регіонального центру. Я дякую вам за те, що ви зробили, дякую вам за те, що ви продовжуєте робити, і дякую всім абітурієнтам майбутнім, які попри нервову все ж таки ситуацію підготувалися і, наскільки ви кажете, пройшли добре мультипредметний тест. Дякую і всім вам за те, що були з нами. Хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку був директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов, і ми говорили про перші підсумки національного мультипредметного тесту. Залишайтеся з першим міським, тримайтеся, українці, і пам'ятайте, це обов'язково буде Україна.